Цей вітрильник буде завдовжки 18 метрів. Нині триває робота над так званим ядром круїзної яхти. Щоб збудувати це люксове судно, потрібно майже півтора року. Тоді воно стає саме таким, як хоче власник судна. Яхти в індивідуальному виконанні – це завжди було головним бізнесом Кнірімської верфі в Кілі, відколи її заснували в 60-х роках. Але… Стало дуже тихо. 10 років тому ми виробляли 3 яхти на рік різних розмірів. Сьогодні приблизно вдвічі менше. Це було вирішальним моментом для того, щоб подивитись довкола і зрозуміти, що нам потрібні зміни. Великі, але з точністю до 10 міліметра. Щоб цього досягти, корпус та палубу вже давно роблять не вручну, а виливають. Формобудівник Матіас Кьопель точно спостерігає за тим, чи правильну кількість пластику нанесуть на модель. Після затвердіння деталь грубо обтесують, щоб вона пасувала. Коли це зроблено, дошліфовують фрезером до ідеальної форми. Mit einer ganz feinen Zeilung auf Endmaß runtergefräst. Коли замовлень поменшало, на Кнірім почали міскувати. Тоді їм і спала на думку ця техніка створення форм. Фрезерні верстати годяться і для інших галузей економіки, а не лише для суднобудівництва. Наприклад, вітряки мають схожу форму, параметри та поверхню, що й корпус яхти. Аби довгостроково гарантувати форму, потрібна стабільність. Її ми досягаємо методом будівництва, який застосовується у суднобудуванні, так званим сендвічем. Тобто зовнішня частина, ядро, внутрішня частина. Будівельники човнів та конструктори форм працюють у тандемі. При цьому народжуються шаблони для створення інструментів, кулинопробивних деталей для військової промисловості або лопати вітроелектростанцій. Були вже навіть замовлення з галузі реклами та мистецтва, наприклад, на цю колону, що стоїть нині в Нижньосаксонському музеї. Це відкрило верфі не лише нові горизонти, а насамперед нові ринки. І це дало їй підґрунтя для подальшого існування. Ми можемо щоранку переміщати свій персонал. Якщо потрібно менше людей на будівництві яхт, вони йдуть займатися будуванням форм. Таким чином немає простою. Суднобудівельникові Гуннару Кніріму особливо до душі вітрильні яхти. Але якби не поява цеху з виливання форм, то верфі Кнірім, можливо, вже б не існувало.